Добрий вечір. На годиннику 19:00. Ви дивитесь столичні телевізійні новини. У студії для вас працюють Марія Будко та Ігор Бондаренко. Сьогодні ми розкажемо про таке. Близько 42% киян проголосували. Центр виборчкому оприлюднив офіційні дані явки на дільниці. 7 кримінальних проваджень за фактами підкупу виборців. Столична міліція наводить статистику порушень виборчого законодавства. Нові реформи на благо киян. Фаворит столичних виборчих перегонів Віталій Кличко озвучив плани на майбутнє. Станом на 15-ту годину 766 київських дільниць вже передали виборчу документацію та протоколи до районних ТВК. Про це повідомив голова міськвиборчкому Анатолій Сульдін. Загалом у столиці, нагадаю, 1089 ДВК. Після завершення передачі документації з усіх дільниць районні ТВК візьмуться визначати результати і готувати свої протоколи для передачі їх міській виборчій комісії. Печерськ. Всі дільничі, всі 49 дільничих виборчих комісій здалися в районну територіальну виборчу комісію. Один протокол зараз проходить процес уточнення, там виявилися технічні помилки. В Подільському районі стоїть питання перерахунку одної дільничної виборчої комісії в зв'язку з численними скаргами, але комісія буде приймати рішення, чи проводити подібні дії. Станом на цю годину у правоохоронців тільки 62 повідомлення про можливі порушення під час підрахунку голосів. Жодного кримінального провадження станом на зараз за ними не відкрито. Тобто ми можемо говорити, що вони не підтверджуються на сьогодні. Наші журналісти побували у кількох районних ТВК. Саме тут нині зосереджено основну роботу зі встановлення результатів вчорашніх виборів. Першу виборчу документацію до Деснянської ТВК привезли ще опівночі. Випробування чималою чергою витримують не всі. Безперервно вже понад 12 годин поспіль протоколи і бюлетені приймає районна комісія. Ми приїхали о 4-й годині, і оце тільки зараз ми здалися. 9 годин, так. 9 годин, ну це, звісно, так. Ну, але що поробиш. Як показує практика, така ситуація під час перегонів для Деснянського району звична. Черги виправдані, адже тут найбільше столичних виборців – понад 290 тисяч. Для Деснянського району це нормальні. У нас же народ, багато людей у нас. Подивіться в зал. Ми 70-ті. Що я можу вам сказати? Утім, з заповненням протоколів район тримає марку. Практично всі документи, кажуть члени комісії, оформлено грамотно. Тож станом на 15-ту годину дійшли до половини дільниць. Прийняли ми 70 протоколів, у нас 138 дільниць. Ну, це 50% і один протокол. Я так думаю, що приймати ми будемо, годин до другої. Третьої ночі. А от до Печерської ТВК надійшли вже всі бюлетені. Через здавати документи майже не було. У районі лише 49 дільниць. Ми вже прийняли всі дільниці і залишилось лише 5 дільниць, які поїхали на уточнені протоколи, поки що ще не встигли повернутися. Поїхали на уточнені протоколи в зв'язку з тим, що просто були стомлені, наробили технічних помилок в оформленні протоколів. Загалом документацію до районних тервиборчкомів передали вже більшість столичних дільниць. Наталя Сарданова, Сергій Горбачевський, телеканал Київ. Наші журналісти також продовжують стежити за останніми подіями, що відбуваються у Київській міській виборчій комісії. З нами на прямому зв'язку нині перебуває Олександра Роздорожна, яка чергує у міськвиборчкомі. Олександро, вітаю, чекаю від тебе останніх новин. Добрий вечір, студія. Хочу сказати, що зараз у залі порожньо і станом на 19-ту годину у Київській міській виборчій комісії немає жодного протоколу з мокрими печатками від районів. Нам вдалося телефоном зв'язатися з головою Київської міської виборчої комісії Анатолієм Сульдіним. На питання, коли все ж таки можна буде очікувати на перші результати, він повідомив, що процес затягується через банальну втому членів комісії, які працюють вже не першу добу. До того ж, комісії попросили свідомо не поспішати рахувати голоси, аби ні в кого не виникло сумнівів щодо правдивості результатів та аби уникнути помилок під час складання протоколів. Тим не менш, Анатолій Сульдін повідомив, що вже завтра близько обіду можна буде очікувати на перші протоколи від Подільського, Голосіївського, Шевченківського, Святошинського та Печерського тервиборчкомів, де прийом документів з дільниць практично завершився. Ну, а наступний брифінг за участі голови Київської міської виборчої комісії та представників КМДА відбудеться вже завтра о 10-й ранку. Наразі в мене вся інформація. Студія.
Дякую. Нагадаю, це була Олександра Роздорожна з останніми даними з міської виборчої комісії. У Києві за фактом підкупу виборців відкрито 7 кримінальних проваджень. Стільки ж складено і протоколів про адміністративні порушення. Про це повідомив керівник столичної міліції Олександр Терещук. Загалом протягом минулої доби до міських правоохоронців надійшло 335 повідомлень, пов'язаних із виборчим процесом. З них 31 – спроба підкупу і 173 – звернення щодо проведення агітації у день виборів. Також зафіксовано поодинокі випадки крадіжки та хуліганства на дільницях. Якщо говорити з минулим вибором, які проводили, а ми вже двоє їх проводили, порушень таких, які були раніше, цей раз не було. Наприклад, ми знаємо про те, що були певні хуліганські дії, були певні ексцеси, там були певні конфлікти. Цей раз виборчі комісії працювали. Фактично, якщо от за день виборів вчора один факт хуліганських дій, то це про щось говорить. Тобто десь, на мою думку особисто, якщо по забезпеченню порядку, то міліції вчора краще працювалося і спокійніше, ніж раніше. Попередні результати місцевих виборів оприлюднив штаб блоку Петра Порошенка «Солідарність». За паралельним підрахунком голосів, який проводився у всіх регіонах країни, партія має лідерські позиції у 14 областях України та у Києві. Президентська політична сила «Блок Петра Порошенка «Солідарність» підтвердила свої лідерські позиції, що, очевидно, свідчить про підтримку дій президента по забезпеченню стабільності та об'єднання країни. Нам вдалося уникнути розколу та створення окремих сепаратистських анклавів. Ми маємо безпрецедентно високі результати і перші місця на Сході та на Заході країни. Це не просто голосування за нашу політичну силу, це голосування за той європейський вибір, який свого часу був зроблений українцями під час Революції Гідності. Очевидно, що партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» матиме найбільшу кількість депутатів на місцевих рівнях, що є дуже важливо в контексті тої політики децентралізації, яка здійснюється в Україні. Рада коаліції висловилася за те, що у населених пунктах, де вибори з різних причин не відбулися, громадяни таки повинні визначитися і обрати депутатів місцевих рад. Мова передусім про Маріуполь та Красноармійськ. Дві позиції. Перша позиція – це провести голосування, відтерміноване голосування. Друга позиція – це провести нові вибори. І одна і інша позиція потребує змін до закону про вибори. Зараз створена робоча група, яка до завтрашнього дня напрацює той чи інший варіант, і рішення буде прийнято. Продовжити розпочати та реалізувати нові реформи на благо киян. Такі завдання озвучив фаворит виборчих перегонів у столиці Віталій Кличко. Емоції від першої перемоги та плани на майбутнє лідера голосування. Далі у сюжеті. Понад 40% підтримки – гарний результат виборів. Хоч поки що це дані екзитполів, втім мер столиці ними задоволений. Віталій Кличко передусім дякує киянам за довіру та небайдужість до плебісциту. Я хочу подякувати всім тим, хто небайдужим, хто прийшов, зробив свій вибір. І впевнений в тому, що ті депутати, ті люди, які отримали право відстоювати інтереси громади, будуть це робити щиро, відкрито, прозоро. Однак були надії провести політичні перегони в один забіг, адже так було б краще для бюджету. Я вважаю, що це непоганий результат. Дійсно, було б гарно, якщо б була перемога в першому турі. Це могло б зекономити багато коштів. Продовжити розпочати план на перший час у разі обрання на другий термін. Віталій Кличко розповідає, готовий відстоювати права киян і не боїться політичних опонентів. Я готовий боротись далі, щоб реалізувати ті зміни, які ми вже розпочали. І я впевнений, що на зміни очікують кияни. Нам потрібно багато зробити. Аби втілити усі плани, потрібні додаткові кошти. Наразі 60% доходів міста вилучають у загальну казну. Віталій Кличко має надію, що ситуація зміниться після реформи децентралізації. Вона передбачає збільшення повноважень місцевого самоврядування, у тому числі бюджетну автономію. При формуванні бюджету наступного року ми повинні зробити все, щоб податки киян залишались у Києві. Тільки тоді ми зможемо реалізовувати і добудовувати Подольсько-Воскресенський мост. І ми можемо вкладати гроші в інфраструктуру і допомагати не соціально захищеним верствам населення. Маркива наголошує, рішення прийматимуться справедливо і відкрито. Кожен може виставити щодо будь-якого питання свою позицію, яка буде почута. Олександра Роздорожна, Богдан Бур'яненко, Юрій Росахай, телеканал «Київ».
Сьогодні у зоні бойових дій на сході країни було спокійно. Жодних порушень мінських домовленостей не зафіксовано, повідомили у штабі. Однак, за уточненими даними, унаслідок застосування бойовиками гранатометів, зеніток та великокаліберних кулеметів у ніч з суботи на неділю у районі Пісків вдвоє українських військових отримали поранення. Ці збройні провокації відбулися на тлі відновлення нашими бійцями інфраструктури та будинків на Донбасі. Лише з 19 до 24 жовтня наші військові отримали 58 заяв на проведення відновлювальних робіт. Із них 50 звернень вже отримали позитивні рішення. Зокрема, триває ремонт електромереж та систем газопостачання у Донецькій та Луганській областях. Також українські сапери розмінували місцевість поблизу Вуглогірської ТЕС та підготовили до відновлення та спорудження колишніх машинних станцій у напрямку залізничних станцій Курдюмівка та Микитівка. Слюсар, муляр, бухгалтер або юрист. На столичному ринку праці близько 6 тисяч вакансій. Серед тих, хто шукає роботу, багато переселенців. Як працевлаштуватися у столиці особам зі сходу країни, дізнавався Віталій Драчук. Нещодавно вона шукала роботу, а зараз сама працевлаштовує тих, хто приїхав до столиці зі сходу України. Марина Божко вже 3 місяці працює в центрі зайнятості Печерського району. В Києві опинилася через бойові дії на Донбасі. Каже, що добре розуміє проблеми внутрішньо переміщених осіб, особливо з пошуком роботи, адже сама пройшла через це. Я приїхала з міста Шахтер з Донецької області. Дуже багато людей теж переселенців, які стоять тут на учеті. Я намагаюся з ними якось беседовать. Я пытаюсь их успокаивать, я пытаюсь их настраивать на позитив. Направление давало, и люди трудоустроились. За даними міського центру зайнятості, на столичному ринку праці близько 6 тисяч вакансій. Серед них 800 для внутрішньо переміщених осіб. Для людей з вищою освітою – це лікарі, інженери, фармацевти, це юристи і економісти. Для людей, які, скажімо так, не мають вищої освіти, а робітничі спеціальності – це електрогазозварювальники, це водії, муляри, штукатури. Також ми маємо вакансії для людей без спеціальності – це охоронники. Фахівці зазначають найбільш популярні робітничі спеціальності. Обрати будь-яку допомагають інформаційні тач-скріни. Наприклад, столяр-вестатник – тут вже як свіже надходження. Якщо вона читає, якщо все підходить, місце розташування, зарплата, вона може собі її роздрукувати. У нас є телефон, через який можна зв'язатися з роботодавцем напряму, щоб все, і вирішити питання з працевлаштуванням. На обліку в міському центрі зайнятості зареєстровано понад 5 тисяч осіб, які переїхали в столицю з зони АТО. Більше тисячі людей вже знайшли роботу. Тим, хто ще шукає, надають пільги і навіть компенсують витрати. Якщо особа знайшла роботу, мешкає в місті Києві, але знайшла роботу у місті Львові, тобто переїзд до міста Львова їй компенсується. Фахівці нагадують, щоб стати на облік будь-якому київському центрі зайнятості, людина повинна мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, диплом про освіту, військовий квиток і довідку внутрішньо переміщеної особи. Надають її в управліннях соцзахисту з відміткою в міграційній службі. Віталій Драчук, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічайте Ірину Главацьку та програму «Столиця». Ірино, вітаю, тобі слово. Вітаю тебе, Марія. Зрозуміло, що сьогодні у всіх трьох ефірах ми будемо обговорювати вибори. Це голосування фактично мало б завершити процес перезавантаження влади в Україні. Але чи відбулося перезавантаження? Про це спробуємо розібратися із гостями студії. Першим до нас завітає Микола Давидюк, директор аналітичного центру «Політика». А після 20-ї зустрічайте Геннадія Друзенка, голову Ради ГО «Конституційний конвент». Марія. Дякую, Ірино. На цьому наш випуск завершується. Більше цікавих та актуальних новин вже за 2 години. А поки зустрічайте Руслана Свіріна, який розкаже про останні події спортивного світу. В
Вітаю вас, шановні друзі. У Києві відбувся 11-й традиційний турнір з метань, присвячений Дню визволення Києва. У ньому взяли участь 130 учасників з 6 регіонів України і столиці. Цього року перший день змагань провели на реконструйованому стадіоні «Піонер». Офіційно його ще не відкрили, оскільки на трибунах не встановили сидіння, але легкоатлетична складова арени дозволяє виявляти найкращих. З одного боку футбольного поля хлопці і дівчата метали списа, а з іншого штовхали ядро. Змагання було проведено у трьох вікових групах – юнацькі, юніорські і дорослі. Результати деяких переможців виявилися особистими рекордами. Так, 15-річний Олег Супрун метнув 6-грамового списа на 56 метрів 10 сантиметрів, а Світлана Марусенко у першій же спробі штовхнула ядро на 15 метрів 48 сантиметрів. Це заявка на успіх на чемпіонаті Європи. Я думала, краще, я розраховувала краще, на краще була готова, але будемо старатися. Наступні змагання, думаю, ми позначку 16 перейдемо. Люди просто, мабуть, привикли до того, що все купляється, за все треба платити. То легка атлетика, заняття легкою атлетикою, вони безкоштовні і задоволеним тренери будуть брати дітей, які здібні, не здібні, які мають бажання. А потім уже з часом вони розкриються або в тому, або в іншому виді легкоатлетики. 11 столичних боксерів у німецькому Мюнхені проводять підготовку до наступних випробувань. Це візит у відповідь українських бійців. У серпні боксери з Німеччини перебували у Києві на запрошення столичного осередку Федерації боксу України. Переймали досвід тренувального процесу у спортклубі «Восход» і навіть зустрічалися з мером Києва Віталієм Кличком. Тепер настала черга проявити гостинність баварцям. На базі мюнхенського клубу «Спортшанс» українці мають усі умови повноцінної підготовки. Вік бійців, що тренуються під орудою Андрія Лапшука, від 25 до 16 років. У кожного своя програма виступів, але мюнхенський етап підготовки дозволить швидше реалізувати переможні плани. Це якраз випало з нашими зборами. Подготовки чемпіонату України, який состоїться 16 ноября в місті Вінниця. А також Ніла Ліпська, чемпіонка України в 64 кілограми, готується до міжнародного турніру, який состоїться в Болгарії. Тренуємося, готуємося до чемпіонату України. Дуже приємно, дуже добре, дуже теплі люди, добре зустріли. Ми живемо в хороших умовах, хороший город, прекрасна погода. Відповідно нашому прекрасному настроєнню і дуже хороший день. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.